Прем'єра. Настав час першого танцю наших молодят. Твоя сестра Яна вийшла з коми. Тепер мій чоловік мій. І тільки мій. Скоріше б ти, Анечко, отримала зовсім інше обличчя. Ти тепер і не Аня, і не Яна. Ти ще середня, ти воно. Обручка з рубіном. Сьогодні рівно о 18:00 на каналі Україна.